Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. На позачергову сесію саме сьогодні збираються депутати. Верховна Рада України голосуватиме за підняття мінімальної заробітної плати. Якщо депутати підтримують, то вже з 1 вересня вона складатиме 5 тисяч гривень. Саме, власне, така ініціатива президента. Тут ми одразу вас просимо відповісти на питання через наш інстаграм, а скільки вам взагалі потрібно для мінімалки? Тому що за нас депутати сьогодні приймуть рішення, а вам скільки потрібно для елементарного, спокійного щастя, яка мінімалка? Вас так, задовольнить. Тут, звичайно, ще питання, наскільки, коли піднімається мінімалка, одразу підвищується решта продуктів. Так. Зокрема, всі деталі сьогоднішнього засідання парламенту і щодо підняття мінімалки нам розповість наш кореспондент Петро Кузик, як вже сказав Руслан. Тож зараз буде з нами він на зв'язку і розкаже, чого нам чекати з осені, як вплине рівень мінімалки на наш гаманець. Привіт, Петре, розкажи нам все, що знаєш. Доброго ранку, друзі. Як бачите, я зараз біля Верховної Ради. Тут об 11:00 розпочнеться засідання позачергової сесії. Одне з питань на голосування депутатів – це підняття рівня мінімальної заробітної плати в Україні. Як воно вплине на нас? Це питання викликало жваву дискусію не лише ось тут у Верховній Раді, а й серед експертів і навіть простих українців. Скажу, що підняти мінімалку – це ініціатива президента. Є ще два проєкти законів від опозиційних сил альтернативні. Вони кажуть, зараз мінімалка – це лише 40% середньої заробітної плати по Україні, тому пропонують підняти її мало не вдвічі, аж до 7,5 тисяч гривень. Та очевидно, що проголосують за варіант, поданий главою держави. Тоді мінімальна заробітна плата в Україні зросте аж на 277 гривень і з 1 вересня становитиме 5 тисяч. Насамперед, таку суму за мінусом податків отримають бюджетники, тобто всі ті, хто працюють на державній роботі. Та переважна частина працюючого населення, зокрема ми з вами, цього підвищення особливо не відчуємо. Проте це так чи інакше таки відобразиться на кожному з нас, бо роботодавці опиняються в умовах, коли змушені платити більше податків, та зараз через коронакризу намагатимуться цього не робити. Ось послухайте, що з цього приводу сказав економічний експерт Ерік Найман. В основному получать дополнительні гроші тільки бюджетники. А всі інші... Ну, немножко больше получат, то есть самые низкооплачиваемые сотрудники, у них может быть на 100, 200, может быть даже 500 гривен в месяц добавится. У коммерческих организаций есть первый способ минимизации. Это отправить людей в отпуска. И второе, это сокращенный рабочий день. А ще хочу звернути вашу увагу на те, що із підняттям мінімалки в Україні нам доведеться більше віддавати в бюджет, навіть якщо нам з вами зарплату не піднімуть. А справа в тому, що багато платежів, податків, окремі штрафи, вони розраховуються не на основі абсолютної Наприклад, податок, який ми всі з вами платимо на нерухомість, чи землю, збір за паркування авто, транспортний податок, туристичний збір та багато інших. І чим більша мінімалка в країні, відповідно, тим більше ці платежі виростуть в абсолюті. І як підняття мінімальної заробітної плати може вплинути ще й на ціни, пропоную послухати. Мы понимаем, что так как есть достаточно большая категория людей, в первую очередь бюджетников, которые действительно у них вырастет немного заработные платы, они эти деньги будут, конечно же, проедать и тратить, и это окажет влияние на инфляцию. В первую очередь это приведет к большему увеличению цен на продукты питания. Вот сейчас прогнозируется, что в следующий год снова будет достаточно быстрый рост коммунальных услуг. Ось такі прогнози дає експерт. Наскільки вони здійсняться, побачимо. Та очевидно, що підняття мінімалки таки буде депутатами проголосовано, бо розуміємо, що...
що за два місяці місцеві вибори. Ось такі в мене новини. Я з вами не прощаюся. А далі поговоримо про чоловіків у художній гімнастиці. Прямо звідси я відправляюся до Анни Різаддінової. Художня гімнастка розкаже свою думку, чи варто чоловікам одягати лосини і брати до рук стрічку. А ти як вважаєш, Петро Кузик, варто цікаво чи ні? Я зараз збережу, скажімо, таку невеличку інтригу про це все. Ви дізнаєтесь і мою думку, і Анни Різаддінової буквально за годину. Буде цікаво, не пропустіть. Ой, Петро, ти поб'єш рекорди. Якщо будеш в лосинах показувати нам художню гімнастику, як то кажуть, запишемо в історію. А чому би ні? Ну, тобто, ти ж про це будеш говорити. Треба на собі випробовувати, як справжній журналіст. Дякуємо тобі.